Юні плавці Луцької дитячо-юнацької спортивної школи взяли участь у третьому етапі всеукраїнських змагань «Ліга плавання», що відбулися у Харкові. Там їм вдалося вибороти 15 медалей різного гатунку. 800 учасників з різних міст України брали участь. Якби я рахую, цей результат він більш ніж успішний. Так як, але запланований, діти готові були. Зараз готуємося до такого самого. Перший етап, тільки дітки будуть 2007-2008 року народження. Загалом у школі плавання займаються близько 350 дітей. Для змагань відібрали 15 найкращих плавців віком від 8 до 10 років. Я їздила на чемпіонати України, я там плавала зі старшими, і Ліга плавання України, чемпіонати Волині. Один із вихованців школи отримав на змаганнях одразу 4 золотих нагороди. Я це отримав на третьому етапі Ліги плавання, який проводився у місті Харкові. Я був на багатьох етапах цих змагань Ліги плавання, які були, зокрема, у Львові, у Кременчугу, та Одесі та у Кременчугу. Мені дуже це все сподобалось, але найбільше мені за організацію сподобався третій заключний етап у Харкові.